Ми переглянули список юнікорнів від TechCrunch. Юнікорн – це компанія приватна, яка досягла оцінки приблизно $1 мільярда. Там у списку більше, ніж 100 юнікорнів, і ви не повірите, 80% з них використовують штучний інтелект. Привіт, мене звати Алекс, я доктор філософії штучного інтелекту, а також генеральний директор Blackthorn AI. На цьому каналі в цьому відео ми з вами проаналізуємо, за що і кому дають гроші в АІ. Це дасть вам корисні ідеї, з якими ви можете створити новий бізнес або трансформувати свій. І першим таким стартапом буде Mito, який підняв $4,5 мільйони для того, щоб покращити креативне у спільній роботі над відео. Давайте подивимося, що вони роблять. Mito AI будує наступну генерацію інструментів для оркестрації AI, розробки інструментів для створення відео та спільної роботи над відео. Multiplayer environment, тобто над одним відео зможе працювати кілька людей, створюючи фільмів, бренди, створення креативів. Платформа поєднує штучний інтелект, який працює з відео, створення картинок та аудіо з професійними інструментами для редагування цих відео, картинок та аудіо. Окремі люди та команди можуть експериментувати для того, щоб втілювати свої ідеї. Там буде AI Copilot, мудборди, сторіборди, скриптинг для камери, різні кути, візуальні ефекти, багато форматів. Тут чітко відслідковується тренд про інтеграцію AI-інструментів у будь-які інші класичні інструменти. Тобто в нас вже є для Mac Final Cut Pro, Adobe Premiere Pro. Вони класні, але що в них відсутнє? В них відсутні дві речі. Перше, не вистачає режиму колаборації. Друге, там є AI-інструменти, але вони там не виявлені чітко і вони не є там основним функціоналом. Ось в цьому є їхня проблема. І ось саме на цьому наголошує Mito AI для того, щоб підняти свій пресід раунд на 4,5 мільйони. 4,5 мільйони на пресіді – це непогано. Другим стартапом є Aivar. Aivar підняв 4,6 мільйонів. То давайте глянемо, чим Aivar займається. Aivar надає AI Services, ось наші шановні айварівці, і звуть їх Кусік Раджендран, Правін Джаякумар, Ашвін Рам Равічандран. Мене дуже дивує загалом, що сервісну компанію називають стартапом, оскільки за визначенням стартап – це компанія, яка створила якусь новітню проривну технологію. Ми можемо навіть подивитися визначення. От і стартап. Навіть Google Gemini нам каже, що це молода інноваційна компанія, яка швидко росте, швидко масштабується і створила технологію, яка перетворює існуючий маркет або створює новий ринок. Як Aivar перетворює ринок або створює новий, я не знаю, шановні друзі. Якщо хтось з вас знає, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо мені здається, що Aivar, ось, до речі, їхня сторінка, це звичайна сервісна компанія, яка будує інші компанії, стартапи, ентерпрайзи, і нічого інноваційного в ній немає. Ми, до речі, займаємося цим багато років. Бачите, консалтинг, Custom AI Development – це два топові сервіси. Чесно, не знаю, де тут інновація, але їм дали 4,6 мільйони, робіть висновки. Третім у нашому списку іде JumpJack. JumpJack AI підняв 3,2 мільйони на сід-раунді для того, щоб автоматизувати оптові закупки для рітейлу. Це магазини споживчих товарів, такі як CVS, в Штатах є Wholesale. Це великі мережі, а мабуть, що тут йдеться про менші. Дивіться, в чому штука. Я зараз коротко розкажу ідею їхнього бізнесу. Коли збільшується мережа, будь-яка торгова мережа рітейлу, в неї збільшується штат. Тобто оці всі оптові замовлення, наприклад, нам треба там 20 кілограмів риби. Вони шлють імейл в якусь компанію, постачальника, вони їм скидують якийсь Excel з прайсом, ці там пишуть їм імейла, дайте нам 20 кілограм лосося по цій ціні. Ті їм присилають інвойс іде на бухгалтерію. Тобто є бухгалтер окремий, є якась людина з обробки замовлень, мабуть, для договорів ще є юрист. І оцей весь штат, він росте більш ніж лінійно, тому що коли команда досягає певного розміру, туди треба менеджера, і потім менеджера менеджерів, тобто витрати збільшуються швидше, ніж лінійно. Це одна проблема. Так, друга проблема – це те, що люди роблять помилки і люди повільно працюють. Так от, Jumpack AI вирішує цю проблему. Це дуже крута ідея, я думаю. Вони існують менше, ніж 5 місяців.
і вже виконують операції на 500 мільйонів у своїх клієнтів. Навіщо їм при цьому 3,2 мільйони, я не знаю, але, мабуть, що зайвими вони не будуть. Що вони роблять? Суть технології, вони інтегрують розрізнені абсолютно між собою системи. Це якісь CRM-ки, пошта, месенджери, усі різні системи, в яких вони спілкуються з клієнтами, оці Excel-ки, шлють інвойси і все інше. Все це оброблюють тепер не люди, а агенти. Агенти приймають Excel-ки, щитують з них товари, записують в CRM-ку, читають в CRM-ці ціни, висилають ціни, з ERP-шками інтегруються і просто, по суті, переносять дані і обробляють їх між системами. Чому це раніше не можна було зробити? Тому що формати даних постійно змінюються. У цього постачальника така Excel-ка, у того така форма інвойсу. І раніше без AI потрібно було під кожну таку форму писати свою окрему програму OCR для екстракції. Ми з цим неодноразово стикалися. Ми AI займаємося вже там більше 15 років, ми все це бачили. Зараз сучасний AI дозволяє працювати з неструктурованими даними і з так само неструктурованою високорівневою визначеною задачею. Задача може звучати як: візьми цей інвойс і дістань інформацію, які там товари замовили, і скільки вони коштують, і коли треба там заплатити. От, все. І воно буде працювати. Дуже круто, їхні клієнти кажуть, що вони допомагають зберігати як мінімум 20 людиногодин на тиждень на ручну роботу, знизити вартість операційного бізнесу на 15% та в 50 разів швидше обробляти замовлення. Тобто операційна вартість роботи такого бізнесу, вона сильно знижується. Це пряма цінність для власників такого бізнесу. Вони можуть масштабуватися легко і швидко. В них не болить голова за там найм людей, контроль людей і все інше. І навіть знижується людська помилка. Тобто я думаю, що це дуже крута ідея. І я думаю, що саме в таких от скучних галузях можливо, є найбільший потенціал. Тут іще треба брати до уваги, що чим більший масштаб цієї ручної роботи, яку можна автоматизувати штучним інтелектом, тим більше буде профіт і ефект для потенційних замовників. Тобто в SMB маленьких, чомусь такому маленькому, це не вийде, бо немає масштабу. Ви там не зекономите сильно. Номером 4 в нашому списку йде італійський хелстек стартап, який називається Кура. Вони підняли 1,5 мільйони євро на пресіді. Давайте подивимося, що вони роблять. Платформа обіцяє підписку за 1 євро на день. Пацієнт, заповнивши опитувальник, отримує персонального лікаря за обраним планом, наскільки тут видно, 16, 30, 40 євро. Він або йде в лабораторію, здає аналізи крові, наскільки я розумію, або надсилає свої останні аналізи, завантажує прямо в аплікацію і отримує консультацію з лікарем, а далі отримує протокол лікування. І тут далі є список аналізів, скільки у них клінік, скільки протоколів, 20 тисяч біомаркерів з однієї проби. Я вже, здається, чув про такий стартап, так? Теранос, Елізабет Холмс, всі ми знаємо цю історію. Сподіваюся, що в цих італійців справді вийшло. Вони обіцяють більш ніж 60 показників проаналізовано з одного забору крові. Вони включають серце, тироїд, гормони, метаболізм, імунну систему. Тобто комплексний такий підхід до лікування. Вони кажуть, що їхнім диференціатором є те, що інші аналізи, вони вузькоспрямовані і не беруть організм до уваги як ціле. А їхня платформа оцінює його як ціле. Відповідно, щоб людьми такий аналіз виконати, треба буде зібрати армію тих лікарів, і такий протокол лікування коштуватиме вже десятки тисяч євро. Відповідно, вони роблять це штучним інтелектом, я так думаю. Можливо, частину аналізів крові також. 100% генерація протоколу відбувається штучним інтелектом. І потім, оскільки в Євросоюзі ви не можете просто видати людині протокол лікування, не ветований лікарем, їм потрібен лікар для того, щоб переглянути цей протокол, хоча б приблизно, і сказати, що він має сенс. Так, це для того, щоб обійти регуляції. Також 45 хвилин дзвінок, тому що не всі люди, скажімо так, будуть вірити аїшці. А після того, як вони поспілкувалися з лікарем, і лікар сказав, що клас, все правильно, вони будуть більше цьому довіряти. Наскільки я думаю, що це класний стартап? Якщо чесно, приблизно 3 з 5, можливо, навіть 2 з 5. У нас було дуже багато healthcare стартапів з штучним інтелектом і для аналізу зображень, і для голосу, і для тріажу пацієнтів. І всі вони працюють не дуже, якщо чесно. Люди все рівно хочуть бачити людей,
люди хочуть говорити з лікарями, а лікарі не хочуть ту АІшку використовувати. Плюс купа регуляцій, як з даними, так і з доступами до цих даних, доступами до пацієнтів. Тому тут все дуже-дуже складно. Я думаю, що ці 1,5 мільйона євро в такій індустрії взагалі ні про що. А ви що думаєте, друзі? Якщо у вас інша думка, напишіть, будь ласка, в коментарі, цікаво буде обговорити. Наступний стартап у нашому списку – Diligent AI. Заснований в Лондоні та Берліні. Вони роблять AI-агентів для KYC, Know Your Customer, та AML, Anti-Money Laundering Operations. Тобто такий собі due diligence клієнтів банків. Кращі фінтехи та банки використовують Diligent AI-агентів для того, щоб автоматизувати ризик та compliance workflow. Це значить, коли клієнт зазвичай приходить до банку і хоче, наприклад, великий кредит або кладе дуже багато грошей, то банк хоче знати, звідки ті гроші, це anti-money laundering, проти відмивання грошей, або know your customer, це виконати background чек для того, щоб розуміти, що людина, яка бере кредит, вона його в принципі поверне, і який ризик неповернення в випадку KYC, в AML, який ризик того, що ці гроші були вкрадені. Користь тут дуже очевидна, тому що загалом це вручну роблять люди і роблять довго. Ви надаєте в банк певні документи, реєстрацію, ваш вебсайт, адреси власників, бачите, доказ адреси, хто приймає рішення. Це надходить в певний відділ, люди, які це перевіряють, вони вам задають там додаткові питання, ну і загалом там десь за тиждень часу ви цей процес проходите. Відповідно, ці хлопці побудували агента, який робить це онлайн, і я думаю, що це крута ідея. Єдине, що мене в цій історії хвилює, це що банки – це такі дуже консервативні установи, там є дуже багато регуляцій, так ви бачите, SOC 2, ІЗО-всі, GDPR. Крім регуляції, комплаєнсу, є ще така штука, як консервативність. Банки звикли якимсь там 1С там, чи чимось ще старезним користуватися, і вони виявляють значний супротив переїзду на якісь нові штуки, особливо агентний AI, тому з цим можуть бути проблеми, але загалом ідея дуже класна, автоматизації дуже класно працюють на великих масштабах. І банки – це саме ті установи, в яких такі масштаби є, і вони там можуть принести багато користі. Тому моя особиста оцінка 4 з 5, невеликий мінус за те, що ризик в консервативності банків. Так само напишіть в коментарі, чи подобається вам формат і що ви про це думаєте. 14A – це компанія з Силіконової долини, яка підняла $3 мільйони нещодавно на сід-раунді. Вони кажуть про себе, що вони перша у світі компанія з підтримки користувачів та клієнтів. Ну, в Силіконовій долині загалом люблять всяке таке помпезне казати. Щонайменше останні 3-4 роки я спостерігаю, як підтримка користувачів автоматизується за допомогою штучного інтелекту на різних рівнях. З тим, як еволюціонують технології, еволюціонує, власне, і виконання цієї задачі. Тому ця компанія не те, що не перша, вона не 10-та і, мабуть, навіть не 100-та. Але свої інвестиції вона отримала. Давайте швиденько подивимося, що вона робить. Вони кажуть, що вони AI Native Customer Service Agency, ну, понятно, включили OpenAI API в чат-бота, і вже AI Native. Діють вони як Dedicated Concierge. Не знаю щодо консьєржа. Я нещодавно намагався переписуватися з підтримкою банку. Одразу зрозумів, що це чат-бот. Після недовгої і неприємної переписки ніякі мої питання вирішено не було. Він зациклився на стандартних відповідях, тому, чесно кажучи, ця задача зараз вирішується так собі, мабуть, наполовину. Є якісь механічні задачі, FAQ, там, де можна надіслати і люди розберуться, але більшість людей хоче, щоб їм хтось допоміг, якщо чесно, інша людина. Отож, що вони кажуть? Що ми заберемо повторювані задачі, воркфловий, high volume. На практиці це якийсь RAG плюс LLM. В RAG завантажується документація компанії, FAQ, різні гайдлайни. І далі давайте подивимося, як вони працюють. Працюють з такими індустріями: рітейл, healthcare, фінсервіси та технологія, AI Support Ops Team, тобто якийсь чат-бот, який ходить в цей RAG, вибирає відповіді. RAG – це векторна база даних і показує на дашборді, скільки там разів кому він відповів. Цікавого – це канали, в яких вони автоматизують підтримку. Це імейл, тобто відповіді на імейли, це чати. Мабуть, такий ось, як тут висить з круасанчиком чат. Це голосові помічники. Що таке голосовий помічник? Ви приїхали на сервіс автомобілей, зробили свій сервіс, запланований там через якийсь час, вам дзвонить з кол-центру і кажуть, оцініть по шкалі 1 до 10 сервіс. Ось це все ці хлопці роблять АІшкою. Так, також в Тіктоку є, Інстаграм, Ватсап, Мета та Телеграмі підтримка. Як на мене,
Ідея також 4 з 5, не топова, тому що дуже сильно зайнята галузь. Я не знаю, можливо, в Каліфорнії якось це інакше, можливо, за рахунок масштабу та хайпу вони виїдуть, але ідея далеко не нова. Також цікаво, що ви про це думаєте, пишіть коментарі. Наступним у нашому списку йде Temple. Стартап заснований Діпендер Гаялом, і займається він тим, що моніторить кровотік мозку та допомагає аналізувати проблеми з фокусом, а також перспективно лікування деменції та інших захворювань центральної нервової системи. Цей стартап та технологія продовжує тренд нейронних інтерфейсів. Ніша дуже складна. Складна, тому що тут не тільки програмування та штучний інтелект, тут ще і девайс. І девайс створює цілу низку неочікуваних ризиків. Також при будь-якій зміні будь-чого, наприклад, науковці доходять до розуміння, що щось не можна зробити з тим набором сенсорів, і треба змінити сенсор або покращити сенсор, або змінити дизайн. І з цього моменту вони вступають в фазу редизайну девайсу і його ревиробництва і решипінгу назад на дослідницькі потужності. Це все відтягує в часі реліз продукту та загалом будь-яку роботу над таким стартапом. Що є дивним в цій ситуації? Що людина підняла аж $54 мільйони в Індії, наскільки я розумію, від друзів та родини. Стартап зараз його оцінюється у $190 мільйонів, що немало на такій фазі, а в фазі вони знаходяться дослідницькі, тобто самого девайсу фізичного і робочого ще немає, а є певні дослідницькі прототипи. Іншим, ще більш дивним фактом є те, що передньою компанією Гаяла була Zomato. Увага, Zomato – це компанія з доставки їжі. Тобто людина перейшла з бізнесу доставки піци до нейроінтерфейсів. Ваші коментарі. Наступним у нашому списку йде General Magic. General Magic продовжує традицію AI-агентів. Цього разу це AI-агент, який може спілкуватися з клієнтами страхових компаній у чаті, приймати від них документи та надавати поради в реальному часі. Ось подивіться їхній вебсайт. Тут показано, як агенти можуть переписуватися за допомогою SMS. Хочу зауважити, що ці агенти працюють після того, як людина підписала контракт зі страховою компанією. Ці агенти працюють протягом усього циклу страхування клієнтів. Тобто це той час, коли клієнти хочуть свій каверидж, своє покриття страхове, звертаються з різними питаннями, проблемами, пишуть і дзвонять. Ось тут показане коротке відео про те, як працює ця система. Тут показується типова ситуація. У людини сталася аварія на дорозі, їй виписують чек, і офіцер каже, що сподіваюся, що це покривається вашою страховою компанією. Людина дзвонить в страхову компанію, її доєднують до агента, з яким вона вже вирішує свої питання. Без затримок, без оцих «чекайте на лінії». Відповідно, в чому користь страхової компанії? Ось ви бачите, доєднали йому агента, смс-агента в цьому випадку. Людина написала суть своєї проблеми. Агент подивився в полісі, сказав, що така проблема покривається, і попросив надіслати інвойс. Людина скинула картинку інвойсу, і агент вже відповідно спитав локацію і створив так званий клейм на відшкодування людині. Так людина собі одразу швидко вирішила проблему в будь-який час доби і поїхала по своїх справах спокійно. Я думаю, що це дуже крута тема. 5 з 5 – це автоматизація старих індустрій, таких як страховка, банки. Там будуть певні проблеми, звичайно, з тим, щоб зруйнувати їх консервативізм, але страховим дуже легко пояснити, як це монетизується. Просто їм не треба тримати 24/7 операторів. Їхні витрати на утримання бізнесів знижуються. Чим більше в них масштаб, тим більше знижуються їхні витрати, тим більше користі вони бачать в цих агентах. Ну і все, я думаю, що це дуже крутий стартап. А ви як думаєте? Наступна у нашому списку War Systems. Підняла 3 мільйони на пресіді за AI-enabled ділмейкінг у відновлювальній енергетиці. Що таке ділмейкінг в їхньому розумінні? Це автоматизація аналізу всіх документів при фінансуванні та придбаннях та злиттях компаній для комплексних енергетичних проєктів. Якщо подивитися на їхній сайт, то вони вже там переглянули документів на $1 мільярд. Зацікавило мене в цьому стартапі наступне. Ось тут вони зазначають, що їхні результати зроблені для перегляду і надають зворотні посилання назад на вихідний матеріал.
Тобто компанія постулює, що будь-який їхній результат – це драфт. І фінальні заключення все рівно знаходяться в відповідальності команди, яка управляє цим ділом. Це дуже розумно, тому що АІ може робити помилки, і воно буде їх робити завжди. Питання лише в частоті цих помилок. Навіть коли роблять граундінг, це все рівно просто знижує частоту помилок, а не прибирає їх. Це такий спосіб цього стартапу знизити для себе ризики. Загалом цікавий стартап, цікава індустрія, ну і такий нішевий продукт. Наступним у списку є стартап, який називається T54 Labs. Підняв він 5 мільйонів на сід-раунді. Що вони роблять? Вони займаються, як вони кажуть, AI Agent Trust. Ось подивіться, їхня веб-сторінка. Empowering Trusted Agent Economy. Агентна економіка – це новий концепт і, мабуть, це найгарячіший тренд, який зараз є у світі. Я нещодавно повернувся із Сан-Франциско, і там прям є зовнішня реклама, яка рекламує різних агентів. Не парфюми, не Бреда Піта, а агентів. І вона прям усюди. Цих білбордів там десятки, мабуть, сотні. До речі, багато стартапів, які ми будуємо, вони також готуються до агентної економіки. Вони роблять свої софтверні платформи таким чином, щоб в них були агенти, які спілкувалися з іншими агентами. І до них могли заходити по мережі агенти їхніх контрагентів. Такий собі open claw in the wild, як то кажуть. Але це те, куди рухається світ. І T54, наскільки я розумію, пропонує верифікацію. Такий собі cyber security рівень, який робить кілька речей. Перше, він верифікує, що це за агент, з якою людиною він зв'язаний, та оцінює його наміри. Тобто пускати його в систему чи не пускати. Далі він робить аудит кредитної історії та вирішує, чи можна видавати цьому агенту, увага, кредит. І далі так само іде ще один модуль, виявляє фроди в платежах, тобто злочинні перекази. Це або більші суми, або неправильні місця, або невірний логін, і він їх відповідно блокує. Цікава ідея, це так званий надрівень над агентною економікою, рівень безпеки. Безпека завжди затребувана. Класна ідея, сподіваюсь, вони знають, як її продавати. Наступний в нашому списку Quill. Ця компанія підняла 6,5 мільйонів доларів, знаходиться вона в Сан-Франциско. Давайте перейдемо на їхній сайт, подивимося, що вони роблять. Від розмов до виконання. Кажуть, що цей агент підтримує вашу організацію протягом дня. Найважливішою фічою, яку вони обіцяють, це те, що він працює локально. Локально, тобто на вашому комп'ютері, це ніяка не хмара, ніякий не чат GPT, це, мабуть, Llama або DeepSeek. Що воно робить? Воно слухає ваш мікрофон, дивиться, на що ви нажимаєте на вашому комп'ютері, тому ви не хочете, щоб воно жило ніде, крім вашого комп'ютера, і робить нотатки, щоденні ваші дейліки, мітинги, one-on-one, дзвінки з продажу, дзвінки з найму, рекрутингу, повідомлення клієнтам. Він все це тримає в пам'яті. Потім, коли ви йому питаєте: «Ей, Квіл, пам'ятаєш, я там говорив з тою-то людиною, нагадай мені, про що ми говорили». Він іде в цю свою локальну базу і дістає вам всю необхідну інформацію. В даному випадку ви бачите перед собою приклад підготовки до мітингу або кілька мітингів. Бачите, ось блокери тут є певні. Давайте подивимося, що вони хочуть по грошах. Вони якусь базову версію пропонують безкоштовно. Локальну версію, я думаю, що вона чимось обмежена. І потім 7, 17 і щось більше доларів за командні місця. Якщо ви хочете мою думку про це, то, чесно кажучи, таких штук вже дуже багато. Там і в Jira вже є агенти, в Workday є агенти, які все це роблять. І мені здається, що не виживе ця компанія. Хіба що за рахунок того, що вони локальні. От оця локальність може бути диференціатором, бо люди дуже чутливо відносяться до своєї персональної інформації. Але все рівно я думаю, що якісь ентерпрайзи його з'їдять. Чому? Тому що люди вже їх використовують. Великі корпорації вже на якомусь Workday сидять, вже Jira, наприклад, використовують. І мати ще одну тулу в стеку, вони їх і так вже там 50 мають, і мати 51-шу, це треба буде йти переконувати керівництво, що це потрібно робити, пояснювати чому. Друзі, вже близько до кінця, і в кінці будуть самі круті інсайти з повного огляду стартапів, і я впевнений, що вони вам згодяться, будуть цікавими і корисними для того, щоб трансформувати свій бізнес або створити новий. І передостанньою компанією в сьогоднішньому дайджесті є RoboSize.me. Це канадський стартап, який підняв 2 мільйона доларів на сід-раунді за автоматизацію для готелів. Вони кажуть, що їхня система, це також агентна система, інтегрується напряму з системами управління власністю готелю, системами резервації.
точками продажу, фінансовими системами. Також вони можуть виконувати такі задачі, як сплата комісії онлайн агенціям подорожів, пізнавання гостей, керування профілями гостей та інше. Ось їхній вебсайт. Вони кажуть, що економлять до 30% людської праці і точність їхніх операцій 99,8%. Ну, хоча б 100 не пишуть, на тому вже дякую. Загалом це крута ідея. Індустрія готельно-ресторанного бізнесу, вона велика і вона стара. Там дуже важко щось автоматизувати через те, що дуже багато вендорів різного обладнання. Наприклад, ті ж самі POS-термінали обслуговує якась одна закрита, дуже стара компанія, в якої немає API. Тревел-агенція – це взагалі якась третя сторона зі своїми абсолютно процесами і всім іншим. Потім система управління гостями та майном готелю – це якісь іще дві інші різні старезні системи. І ось тут основний ризик, який я бачу в цього стартапу. Наприклад, ми колись пробували інтегруватися з POS-терміналами. І я не кажу про те, що це не монітор і не звичайний комп'ютер. Це спеціальний термінал, який працює по якомусь спеціальному протоколу комп'ютером, який ще й не розшифруєш просто так. Тобто, так в лоб ця задача не рішається. Мені дуже цікаво, як вони її вирішили. Я не бачу прямого способу легкого це вирішити. Я бачу там купу старезного софтвару, в який не залізеш, бо він скомпільований і апішок немає. Ну, але якось з кимсь вони працюють. Загалом, я думаю, що ніша перспективна, але проблем там може бути більше, ніж може здатися на перший погляд. І останнім стартапом на сьогодні, останнім, але дуже крутим, є InHouse. InHouse автоматизує, кого б ви думали, юристів і адвокатів. Нарешті. Оці от люди, які в Штатах за свої послуги хочуть 300, 500, 800, 1000 доларів на годину і більше, нарешті їх хтось автоматизує. Підняли вони 5 мільйонів. Я думаю, що це дивно, тому що тут автоматизація йде легко. Тому що державні документи, вони відкриті, якісь там закони по штату, закони федеральні, вони є всі в вільному доступі, вони всім відомі. Всі комплейнти, які надходять, вони також відомі. Інтеграції невеликі, там пошта, якісь календар і все. Це має чудово працювати. Давайте подивимося їхній вебсайт. AI You Can Trust for Legal Help. Що вони пропонують? Є Legal Services для юридичних та фізичних осіб. Фактично це такий собі AI-агент з ліцензією в різних штатах, як ми бачимо, який буде працювати з вами так як юрист або як адвокат. Ряд питань, які вони вирішують, це заснування бізнесу, найм персоналу, контракти та перемовини, відповідність вимогам індустрійним, пори, інвестиційні документи, захист інтелектуальної власності та інші питання, що зазвичай вирішуються юристами та адвокатами. Ось ви бачите приклад роботи над документом, до речі, це Google Doc. Ну і цей якби юрист проаналізував цей документ, як ви бачите, і додав свої правки. Так, тут не вистачає підпису, тут зміни на те, тут додай те, все їхньою юридичною мовою. Пропонують вони перегляд справи за 349 доларів. Ну, мабуть, у юриста це вийде там 500 чи 800. Тепер я хотів би підбити підсумки сьогоднішнього огляду стартапів. Шановні глядачі, ви чітко бачите тренди сучасні. Це агентна економіка і взагалі агентне все. Більша половина стартапів, про які ми сьогодні говорили, це AI-агенти. AI-агенти для готелів, юриспруденції, AI-адвокати, агенти для обробки відео, агенти для закупівель. Тобто моя вам коротка рекомендація, якщо ви зараз хочете робити стартап, подивіться якусь нішу, ви можете навіть взяти одну з цих ідей, про яку ми поговорили сьогодні, і перенести її на свій регіон, в якому такого стартапу немає, і він також буде успішним. Тому що потреба є, технологія ця LLM, вона, я хотів сказати, реально працює, але скажу, вона реально працює з деякими помилками. Якщо ці помилки допустимі, так ми бачили, один стартап пояснював, що те, що вони надають, це драфт, а не фінальна відповідь. І фінальна відповідь та рішення все рівно за людиною. Надихайтеся цими крутими ідеями, впроваджуйте їх в життя, робіть висновки для своїх нових бізнесів та покращення існуючих бізнесів. Буду дуже радий вашим запитанням. Будь ласка, пишіть їх в коментарі, про що ще цікаво розібратися, подивитися. Ну і бажаю всього найкращого і успіхів, і встигайте за штучним інтелектом.